віці. Але сьогодні надзвичайно. Це перша з часів війни виставка-аукціон, яка має символічну назву «Нескорене мистецтво». Харків – місто-герой, у кожного свій фронт. Ми не вистояли, ми не переможемо, ми даємо світу, надихаючи приклад єдності і солідарності. Ця виставка-аукціон, вона проходить в такому надзвичайному форматі, але це переконливе свідоцтво незламності і віри в те, що життя триває, ми переможемо і відбудуємося. Ніхто сьогодні не має сумніву в тому, що перемога, ми всі сподіваємося на швидкість, але вона залежить перш за все від наших воїнів, вона залежить від кожного з нас. Сьогодні місто, попри певні століття, місто і наш регіон має майже цінне життя, дякуючи керівництву міста, області, і вони не дають нам впевненість. Я хочу сказати лише, що експозиція – це колекція фонду, Міжнародного фонду Олександра Фельдмана, і деякі роки вони вже знайшли своїх покупців. Усі кошти, які будуть отримані з виставки аукціону, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, на допомогу харківським дітям та також на відновлення розтрощеного вчинку ворогу соціально-гуманітарного комплексу Фельдманка парк. Ми вместе с нашими детьми всегда отмечали в городе Харькове День защиты детей на самой большой площади Европы, площади свободы. Но пришла война, смерть, ранение, разрушение. И война абсолютно точно показала, кто чего стоит. И даже если многие политики во время мирной жизни находились по разные стороны, то сегодня они все вместе. Они объединены одним – победой в войне, победой над российским агрессором. И каждый делает все возможное, а порой и совсем невозможное, чтобы добыть нашу победу. Кто-то занимается волонтерством, и низкий поклон им за это, потому что это очень важно. Кто-то занимается благотворительностью и собирает деньги, и отдает эти деньги нуждающимся, людям, воинам ЗСУ. Но все вместе мы, украинская нация,